На Закарпатті СБУ викрила лікарку, яка в соціальних мережах агітувала за вакцинацію та при цьому займалася підробкою ковід-сертифікатів. За 3,5 тисячі гривень лікарка вносила в електронну систему охорони здоров'я eHealth неправдиві відомості про вакцинацію. Крім того, вона видавала пацієнтам паперові ковід-сертифікати про вакцинацію без проведення фактичного щеплення. На партнерських умовах вона залучила до схеми знайому, яка за 30% від доходу шукала клієнтів, що не бажали вакцинуватися. У такий спосіб зловмисниця підробляла щомісяця майже 100 медичних документів. Наразі обом зловмисницям оголошено про підозру. За частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу.